Про наслідки цих 10 років окупації українського Криму ми поговоримо з Іриною Сідовою, дослідницею Кримської правозахисної групи. Пані Ірино, вітаю вас в ефірі. Добрий день. Пані Ірино, як би ви підсумували ці 10 років з моменту того псевдореферендуму? Які б найголовніші зміни відзначили, можливо? Насправді, Російська Федерація протягом цих 10 років займалася тим, що вона підсилювала постійні репресії проти проукраїнських людей, які залишаються в Криму, які мають активну позицію громадянську. І таким чином намагалася позбутися будь-яких проявів спротиву окупації і робила все для того, щоб якомога менше людей були готові добиватися того, щоб Крим повернувся в склад України. І це відбувається кількома шляхами. По-перше, це постійно збільшується кількість політичних в'язнів, також збільшується кількість людей, яких просто викрадають і тримають в місцях позбавлення волі в Криму без будь-яких вироків, без будь-яких звинувачень. Просто як цивільних заручників впроваджується масштабна цензура, робиться все, щоб люди не мали доступу до альтернативного російській пропаганді контенту будь-якого, з будь-яких джерел. Залякується психологічно населення не тільки ті люди, які мають проукраїнську активну позицію, а просто люди, які хоча б щось говорять або пишуть в соцмережах про Україну. Також проводяться масштабні заходи з знищення ідентичності українських дітей, кримсько-татарських дітей, які залишилися в Криму зі своїми батьками. І ми досліджуємо це все і постійно аналізуємо і намагаємося донести до світу, що відбувається в Криму, щоб про це не забували, що український спротив в Криму існує, і люди, які чекають повернення української влади на півострів і роблять це для того, щоб воно відбулося якомога швидше, вони існують і вони зараз підсилюють свій спротив. Але що світ може зробити? От зараз ООН опублікувала доповідь про дотримання прав людини в Криму за останні 10 років. І цей документ, він вказує на порушення прав людини, на всі ці факти, які ви сказали, на порушення міжнародного гуманітарного права. Але чи є важелі у міжнародного співтовариства, щоб щось змінити, окрім як робити отакі доповіді? Насправді, доповіді – це інформування, яке потім має вплинути на політиків, щоб вони більш активно долучалися до допомоги Україні і робили максимум для того, щоб ми могли повернути Крим. На жаль, зараз вже всім зрозуміло, що повернути Крим дипломатичним шляхом не вийде, і це можливо зробити тільки військовим шляхом. І тому саме підсилення військової допомоги, консолідація зусиль для того, щоб ми могли чинити військовий спротив російській агресії – це основна задача. В тому числі і людей, які просто розповідають про порушення прав людини. Ми розповідаємо про це для того, щоб не було сумнівів в іноземних політиків, що Російська Федерація – це держава-терорист, що російська влада робить це все і не збирається зупинятися. І всі факти, які ми збираємо, це якраз є конкретними доказами злочинної геноцидної політики, яку Російська Федерація проводить по відношенню до українців, в тому числі і до кримчан. От ви вже згадували про те, що росіяни стирають самоідентифікацію жителів Криму. Це, мабуть, одне з головних їхніх завдань – русифікація. Як це зараз – бути в Криму українцем чи бути кримським татарином? І чи є у цих людей, наприклад, можливість хоч якась жити без російського громадянства там? Деякі люди на початку окупації в 2014 році відмовилися письмово від російського громадянства. І вони продовжують зараз жити у Криму з паспортами українськими і мають вид на проживання так званий. Тобто вони, Росія їх не визнає громадянами Росії, вона визнає їх українцями, яким вона дала вид на проживання у Криму. І цих людей не дуже багато, але вони все ще є. І періодично цих людей ще штрафують за проукраїнську позицію, якщо, бо до них особливо пильна увага спецслужб російських. І ці спецслужби слідкують, щоб, не дай Бог, людина там не запустила аватарку з українським флагом, або просто в якихось національних кольорах не вийшла на вулицю в футболці з тризубом. За це все штрафують і переслідують цих людей в першу чергу. І всіх інших так само. Без російського громадянства зараз фактично неможливо отримати ані роботу на півострові, ані, звісно, лікуватися. Тобто це громадянство нав'язано було людям примусово.
І висувалися такі умови, що без громадянства дуже-дуже-дуже складно жити на півострові. Це і вид на проживання, які ці люди отримали. В будь-який момент Росія може анулювати і просто депортувати і вислати цих людей з території півострова. Також по знищенню ідентичності розробляються цілі навчальні програми в школах і в вищих навчальних закладах. Це є державні програми Російської Федерації, які впроваджуються в тому числі і в Криму. І там прямо написано в цілях і задачах цих державних програм, що це зміна української ідентичності українських дітей на російську. І це робилося ще до повномасштабного вторгнення. Ми вивчали всі ці документи, подавали їх також в Міжнародний кримінальний суд. І подавали так само і в ООН, щоб довести, що Російська Федерація таким чином теж вчиняє оцю свою, впроваджує геноцидну політику. Вони залучають до знищення ідентичності не тільки Міністерство освіти, але й Міністерство культури, Міністерство спорту, і літературу, і медіа. І це комплексна програма, на яку виділяються мільярди російських рублів щорічно. Угу. Пані Ірино, ще хвилинка буквально часу лишається. Хотів спитати про те, як відбувається нинішнє псевдоголосування, яке так сталося, що збігається з річницею того голосування. Яка там обстановка на виборах Путіна? Чи є можливість у людей не голосувати? Ну, звісно, що багато хто не піде просто на ці виборчі дільниці, бо, по-перше, це не має сенсу, по-друге, люди просто не визнають російської влади на півострові. Але ми знаємо, що і на попередніх виборах так було, на співробітників державних установ, ну, які там навіть не колаборанти, а просто там рядові якісь там прибиральниці, там в якихось лікарнях, наприклад, да, кажуть, що ми всі ви на карандаші, і якщо ви не підете на вибори, то вам може погрожувати звільненням. До того, що заставляють фотографуватися на цих виборчих дільницях, ну, звісно, що це все неофіційно, і надсилати своєму начальству підтвердження, що вони ходили на вибори. І це все, звісно, масштабна фальсифікація, в якій Росія, ну, звісно, що має величезний досвід фальсифікації цих виборів. Ну, це зрозуміло, пані Ірино. Всім відомо, як проходять так звані вибори в Росії. На жаль, у нас закінчився ефірний час, хоча тема велика і можна було б говорити ще багато. Я вам дякую. Це була Ірина Сідова, дослідниця Кримської правозахисної групи.